Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Нові роботи з'являються у художників у війну. Це період осмислення і бачення мистецтва по-іншому. Сьогодні у нашій студії Дмитро Аркадієв, художник і архітектор. І ми дізнаємося про те, що ж з'являється нового і яке осмислення ви вкладаєте в ті роботи, які пишуться. Добрий день, пане Дмитро. Добрий день. Спілкуватися, будемо говорити про те, що зараз у вас з'явилося. Ви працюєте зі студентами, і вам, мабуть, простіше зараз спілкуватися саме на одному диханні, на одному баченні мистецтва, так? З тими людьми, які молоді, і вони постійно біля вас і завжди поруч. Так. Є таке. Простіше, з одного боку простіше, з іншого боку, це теж є свої такі нюанси в навчанні. І сам навчаюсь, тому студенти потрібні нам для того, щоб ми теж навчались. Тому що основна задача і всіх закладів – це те, щоб давати можливість навчатись усе життя. Тому що людина, коли навчається, то вона досягає великих висот. Тому і роботи направлені на те, щоб в цей нелегкий час для нас, для нашої країни, показувати, що є краса, звертати увагу на те, що є краса. І потрібно не тільки дивитись новини, а ще і роздивлятись, що чудово є в нашому мистецтві. Тому що художники теж розділяються на таких, що можуть показувати, як зараз важко, а є художники, які показують, що краса залишається, вона нікуди не дивиться, і вона спасе світ. А ви на що направлені зараз у тому баченні мистецтва? От ви сказали, що є дві категорії. І яка ваша? В мене є роботи, які теж відображують наше становище, але більш такі роботи, скажімо так, камерні. Тобто вони тільки для мене, для друзів, я їх не виставляю ніде. А я намагаюся тільки красу показувати, що є краса, є сюрреалізм, всі ці напрямки, які були, вони залишились і вони... А от дуже цікаво, пане Дмитро, що ви саме такі роботи важкі залишаєте для друзів. А переважно навпаки, те, що добре, позитивне і те, що приносить радість, люди хочуть подарувати найближчим людям. А чому так? Чому ви ділитеся отим сокровенним, але воно складніше і ви його залишаєте для тих людей, які завжди з вами поруч? Тому що з рідними, з тими, хто поруч, завжди легше поділитись, і вони зрозуміють. Мабуть, так. Роботи, які ви сьогодні принесли до нашої студії, вони теж такі особливі. От жовто-блакитний, наприклад, тут основа цієї роботи. Інші виконані в графічній техніці. Розкажіть, будь ласка, про них. Чому саме такі? І що ви хочете показати саме такою технікою, такими прийомами? От робота, яка ближче до вас, графічна робота, зроблена олівцем на папері, вона має назву «Ранковий сюрприз», «Ранковий подарунок». І вона відображає те сьогоднішнє для мене свято. Сьогодні свято, день народження моєї найближчої людини. І я присвятив цю роботу до цієї людини, до цієї події. І вона сьогодні була завершена, тільки от сьогодні. Тобто можна сказати, що це ось та свіжа робота, свіжа, якою ви можете порадувати ту людину, яка для вас найдорожча, так? Так. І вже я дуже дякую, що ви її принесли сьогодні до нашої студії, показали. І це насправді такий приємний подарунок, мабуть, для неї буде, що вона це зможе побачити в прямому ефірі, що ось ви зробили такий сюрприз для неї. Так. Робота, яка ближче до мене, вона більш така сюрреалістична. Це така ідея, яка була ще влітку в мене, що можуть бути прогулянки не тільки з тваринами, там собака, можна вигулювати собака, а можна вигулювати і комах. Комахи можуть збільшуватись, така може бути еволюція комах, це неодноразово показували і письменники, і в стрічках, в фільмах деяких. Це таке продовження сюрреалістичної теми, що я себе уявляв, що я
ну, не дуже полюбляю гуляти з собаками, але з, таки, з такою комахою я б погуляв. А що ж то за комаха така? Ну, це комаха, яка до нас... А, якраз у мене був час, мені потрібно було меду купити. Я обирав собі мед, який мені придбати. І це комаха, яка принесла меду. Ну так, і ви її вигулюєте, вона й мед приносить. Так, досить так. Досить непогано. Вона... З усіх боків ви цю ситуацію розглянули. Вона більше меду приносить, тому що вона більше по розміру. Звичайно. Можна її приручити, так? Ну, бджоли не такі вже й прості, насправді, комахи. Але ось такий сюр ви написали. А чому таке небо у вас? От воно жовте, з блакитним, і ось з блакитного такі навіть краплинки такі стікають, нібито дощ або не дощ, ну щось таке. Цікава погода. Це так, кілька шарів, погодних шарів. Тобто перший шар, це більш схоже на кадмій жовтий сонячний, це сонечко. А другий шар, це ну, блакитний колір небосхила, вони поєднуються між собою. Поєднавшись, вони дають колір бірюзовий. І от позавчора був такий колір, дуже яскраве сонечко було, і взимку, ну майже зимка, зима у нас, і колір був лазурний. Але це таке поєднання, коли кожен сам може собі поєднати їх, якщо буде таке бажання. Ну так, ми в своїх фантазіях також бачимо, що пише той чи інший художник, і ми бачимо, що він може проявити, і, можливо, щось відгукнеться. Як ви думаєте, наскільки можуть відгукнутися роботи в такому стилі і в жанрі, як сюр? І, можливо, вони не всім підійдуть, як ви думаєте? Так, вони не для всіх підходять. А ці роботи такі, ну, дуже для тих, хто більш вдумчива людина, людина, яка може кожен раз дивитись на одну і ту ж саму роботу і бачити в ній щось нове. Тому що, ну, робота, на якій все зрозуміло, дві фігури, там, подарунок, ну, все зрозуміло. Вона кожен день однакова, вона дарує постійно однакові відчуття, емоції. А робота, яка має такий більш сюрреалістичний напрямок, вона постійно різні видає. Тобто, якщо я маю там настрій більш позитивний, вона додає там більш позитиву, я розглядаю, роздивляюсь. А коли там негативний настрій, то я бачу більш негатив. Угу. А ось ті роботи, які інші у вас є, ось ми теж бачимо, тут я не знаю, чи видно буде нашим глядачам, я можу вище її показати. Ось так вона виглядає, але важкенька, тому що тут скло, і тому що в неї це портрет, і справді такий цікавий. У вас з'явилися свіжі такі роботи. Ось ми так покажемо вам. Розкажіть про цей жанр, про написання саме таких графічних робіт, що ви вкладаєте в них? Ну, графічна робота, по-перше, вона дає можливість показати легкість одягу, легкість тої пори року, яка відображена, там літо відображена, вітерець, який може також додавати легкість, ну, краще це показати графічним. Ну, для мене так краще показати в графічній техніці. Ну і також багато робіт, які були передані, от робота, яка дівчина в плечевому одязі, верхній одяг плечовий, тобто вона поспішає на зустріч з подругою, але мені вже казали, де ж сумка цієї дівчини, яка поспішає на зустріч з подругою. Ну, в неї з одного боку рука, а з іншого боку вона притримує майже правою рукою. Так, правою рукою вона підтримує сумку, і сумку не бачно. Але це теж динамічно, дуже... А от чому вам казали про сумку? Це ж такий аксесуар, який може бути, а може його і не бути. Вам не захотілося його додавати? Ну, це помітили жінки. Тобто жінка помічає, що чогось не вистачає. І вона казала, що ну, не вистачає сумки. Чому жінок ви так часто пишете в своїх роботах? От який задум ви тут вкладаєте? Чи це знайомі ваші жінки, чи просто які образи, які вам подобаються? Ну, на подіумі більш за все крокують жінки. І
там дизайн одягу більше, гарніше виглядає на жінках. Так, чоловіки теж є моделі, але чоловіків я менше бачив. Тому, як кажуть, жінка більше приваблює своєю красою, а краса може спасти наш світ. Тобто хочеться зараз саме таких от жінок описувати, показувати їм, показувати взагалі ось таку красу, бачення мистецтва. Скажіть, будь ласка, чи з'явилося щось нове у тому образі, який зараз визрів у вас? Ну, я так вже бачила багато ваших робіт, і вони всі різні. І мені цікаво, чому ви пишете кожного разу щось абсолютно нове? І от часто такі роботи з'являються, яких раніше не було зовсім. Тобто і в перспективі їх не було. А тут вони з'явилися. Ну, це пов'язано, по-перше, з тим, що я постійно щось нове починаю читати. І це дає свої враження. Тому що це, ну, по-перше, мабуть, ілюстрація. По-друге, це осмислення того, що написав автор. Там, наприклад, після прочитання книг Томаса Манна там було дуже кілька було робіт, пов'язаних з морем, з там, парусами. Ну, така тема, морська тема була. А після прочитання творів Чехова, ну, інші виникали відчуття, інші враження. Тому це все між собою так зв'язується. Ну, це, бачите, це те, що могло би бути у вас і в війну, і до війни, наприклад, так, і те, що зараз продовжується. А чи вплинула війна на ваше бачення мистецтва? Чи почали ви намагатися, наприклад, швидше створити якісь роботи, які ще залишалися в задумах? Ну, зараз так не виходить. Зараз роботи, ну, як були, з такої швидкості вони і виникають. Швидкість не змінилась. Переосмислення, так, з'явилось. Я ж кажу, що є роботи, які такі для себе, для друзів. Там я можу показати там двом-трьом своїм знайомим найближчим, але є такі. Вони невеликі по розміру, там в форматі А5, А4, такі більш камерні. Що повинен художник залишити після себе от в цей період, як ви думаєте, щоб справді бути корисним зараз суспільству? Тому що важко зараз, і художники, можливо, якусь свою роль теж повинні відігравати. На ваш погляд, яку саме, і що ви можете показати своїми роботами, щоб підтримати зараз українців? Ну, показувати роботи, по-перше, те, що, ну, життя залишається, життя продовжується. І життя – це саме головне, що є у нас. І нам потрібно кожен день милуватись тим, що є навколо нас, і підтримувати і себе, і як от кожен художник – це підтримувати всіх, хто знаходиться поряд, щоб не збожеволити в цей час і витримати це все завдяки мистецтву. Це мистецтво і, ну, різних напрямків, тому… А мистецтво зараз споріднює художників, і ми знаємо, що саме в тому колі, в якому ви знаходитесь, відбуваються виставки, проходять творчі заходи. Ви одне одного підтримуєте. Яка саме підтримка повинна зараз бути у вашому середовищі, на ваш погляд? От яка найдієвіша от з тих заходів, які вже відбувалися? Ну, підтримка, по-перше, на виставках, так, вірно ви кажете, що на виставках ми збираємось, і ці каталоги, ці привітання, розповіді один про одного, коли чим займається художник, які є перспективи. Тобто ми ставимо перед собою такі дуже далекі цілі для того, щоб у нас ми, ну, менше помічали того, що нас може зупинити. Тобто саме гірше, що може відбутися, це що може зупинити митця. Тому не потрібно зупинатися, і ми один одного підтримуємо в цьому крокуванні. Так, прощайтесь, будь ласка, чаєм, пане Дмитро. Я, знаєте, бачила, що в тих заходах, які були, ви брали участь. Тобто це пленери, ви виїздили разом усі, ви збираєтесь і проводите різні святкування. Ну, от, наприклад, ви відмічали свято художників, так, це до Дня художників. І ви також збиралися, малювали. Ось ті пленери, які постійно відбувалися в будинку мистецтв, вони продовжують існувати. І до вас
приєднуються не лише художники, а ще і люди, які близькі до мистецтва, але вони професійно цим не займаються. І це дуже приємно, що ви таким чином можете об'єднати не лише свою когорту, а ще і тих людей, які можуть також через мистецтво мати зцілення. Так, так. Це можна називати арт-терапія, тому що кожна людина, вона має свої емоції, і виплескувати ці емоції потрібно на поверхню там аркуша, на поверхню полотна. І дуже гарно, що дуже багато людей зараз до нас приєднуються. Вони приєднуються і на пленерах. Там, коли ми влітку пленерили, то до нас підходили на березі Дніпра, тобто до нас підходили різні люди і питали, а можна спробувати? Так, пробуйте. І вони спробуючи, потім телефонували і казали, от, дякую, що от ви допомогли. А були такі випадки, коли там жінка проходила там з сином, сину там років 10-11 було, і вона казала, що син намалював те, що йому не подобається. І це його вивело з стану ступору. Тобто був такий стан ступору, емоційний, вона казала, і він вийшов з цього завдяки цьому арт-терапії. Тобто він вирисував те, що йому заважало. Зараз холодно, художникам не так просто виходити на вулицю і малювати. Як ви виходите з того, що зараз нам дає природа? Чи малюєте десь в приміщеннях, чи, можливо, все ж через вікно десь є можливість малювати? Ну, допомагає гарячі напої, допомагають. Ну, допомагає також і гуртування. Гуртування, ну, теж зближує і гріє. Ну, так, зараз там годину-півтори максимум можна на вулиці попрацювати, але там раз на два тижні є така можливість. Так, ну ви будете щось писати, зимові якісь будуть у вас роботи, так? Можливо, портрети чи натюрморти, чи якийсь сюр от цікавий, який у вас вже з'являється, то дуже хочеться подивитися, що буде ще взимку за такої погоди. Можливо, там сніжний якийсь буде сюр у вашому виконанні. Так, мені дуже подобається зараз, я дивлюсь, ялинки такі засніжені. І я вже думаю, там, де моя верне пензель, щоб зробити такі ескізи, скетчі ялинок, засніжених ялинок. Будемо чекати. Тож Дмитро Аркадьєв, художник і архітектор, був сьогодні в нашій студії. Дякуємо, що принесли з собою роботи, що показали. І сподіваємося, що люди також будуть розуміти, що через мистецтво ми можемо побачити цей світ інакше. І, звичайно ж, ось така арт-терапія допомагає пережити найскладніші випадки, найскладніше життя, яке ми зараз переживаємо. Дякуємо вам, а ми зустрінемося за декілька хвилин.